На запит уряду України Червоний Хрест України доправив першу партію додаткової гуманітарної допомоги постраждалим від повені на заході України. Доставка відбулася у рамках співпраці уряду України з Червоним Хрестом України у координації та за підтримки Міжнародної федерації Червоного Хреста, Данського Червоного Хреста і Агентства США з міжнародного розвитку. Івано-Франківська область отримала понад 3 тисячі наборів першої необхідності від Червоного Хреста. З них на Калищину відправлено 760. Всього по Калушу і Калуському району буде надана допомога, це буде 760 наборів, це для 380 чоловік. Якщо б взяти цифри, чи дійсно стільки потерпіло, то, напевно, цю цифру треба помножити на 3 або й на 4. Але в міру необхідності і в міру того, що люди вже частково отримали допомогу, то наша допомога Товариства Червоного Хреста буде направлена тим людям, які найбільш потребують. У вантажі гігієнічні набори першої необхідності – шампуні, мило, зубні пасти, щітки, пральні порошки, антисептики для рук, миючі засоби для посуду, гумові рукавички для прибирання, паперові рушники, які впродовж тижня волонтерами Червоного Хреста будуть передані потерпілим від повені жителям Калущини. Отримають всі наші села, які увійшли в ОТГ поки що, і місто Калуш, і Калузьке ОТГ. Не охопили ми наші ОТГ, це Верхнянська, Новицька, вони теж, звичайно, Войнилівські, вони потерпіли, але в даний час ми не маємо такої можливості надати всім допомогу. Це тільки початок даного етапу. Ми отримали гігієнічні набори. Кожен з людей потерпілих, вони отримають по 2 гігієнічні набори, а якщо сім'я багатодітна, то, можливо, і 3, і 4 набори отримають. Це вже буде по розгляду нашої комісії і при наданні безпосередньо допомоги. Це перший етап надання допомоги, яка проводиться у рамках співпраці з урядом України для допомоги 5 областям в Західній Україні. Серед областей і Івано-Франківщина, зокрема Калузький район, які наприкінці червня зазнали масштабних збитків від повені. Це перший етап. Наступний етап – це буде надання допомоги у вигляді продуктових наборів. Він буде більш суттєвий, великий продуктовий набір і досить вагомий і дорогий набір. І там вже буде по одному продуктовому набору. Кому що далі буде вирішувати далі комісія при допомозі. Ви, звичайно, розумієте, що скаже, Червоний Хрест надав допомогу, але без місцевої влади, без підтримки місцевої влади, без райадміністрації, нашої міського голови, звичайно, ми б це не організували, не змогли. Щиру подяку висловили всім, хто допомагає постраждалим від повені на Калущині, представники сільських рад. Хочу подякувати від імені Голонян за допомогу, яку сьогодні отримали для роздачі жителям села Голонь, які пострадали під час стихії у червні цього року. Щиро дякуємо адміністрації нашої Калузької, яка потурбувалася за отримання цієї допомоги, та представникам Червоного Хреста, які так само турбувалися за наше населення для надання їм допомоги. Насправді дякуємо. Це є невелика, але значна допомога населенню, які постраждали внаслідок стихії 22-23 червня. Слід додати, що Товариство Червоного Хреста України бере участь у оцінці потреб постраждалих регіонів, а також забезпечує всю логістику передачі наборів першої необхідності постраждалим від повені наприкінці червня цього року. Марія Мацієвська, Василь Мороз, ТРК «Незалежність».